Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам, як і чим обробити свої плодові дерева весною. Дехто вже обробив свої плодові дерева, а ми ще ні. Так як початок весни мав перемінну погоду з вечірніми заморозками і навіть мокрим снігом. Погляньте, скільки снігу у нас випало на початку березня, а це десь в 10-х числах. А ви знаєте, як все перезимує і піде плюсова температура, а почки ще будуть спати, то потрібно зробити оприскування чи побілку плодових дерев, особливо абрикоси і персики. Першу обробку я буду робити 3% розчином бордоської суміші з розрахунку на 10 літрів води. Бордоська суміш є фунгіцидом, тобто засобом захисту рослин від грибкових захворювань, та застосовується вже більше 100 років. Свою назву отримала від французького міста Бордо. Заборонено проводити обробку при високій вологості і високій температурі повітря, щоб не було опіків. Також не оприскуйте у великий вітер. Ще рекомендується використовувати керамічний, скляний або дерев'яний посуд. Особисто я використав відра з пластику. У жодному разі не використовуйте металеві чи оцинковані ємності, бо вони вступають в реакцію, тому суміш виходить неякісною. Ну що ж, давайте готувати суміш. У відро наливаю 5 літрів теплої води і у нього поступово додаю 300 грам мідного купоросу. Додаю помаленько, маленькими порціями і постійно помішую. Помішую до повного його розчинення. Далі у інше відро вливаю 5 літрів ледь теплої води. Відро взяв будівельне з товстого пластику і вкидаю в нього 600 грам негашеного вапна. Вапно у мене порошкоподібне, будівельне без добавок. В ідеалі мало би бути камінчиком, але в нас такого немає. З гасінням вапна будьте обережні, дотримуйтесь правил техніки безпеки, так як при гасінні буде висока температура і воно буде шипіти, бурлити, стріляти. Можна ще доляти трішки води і все ретельно перемішати. Що купорос, що вапно, потрібно добре вимішати. Хоча так чи інакше, на дні відра залишиться осад. Наступним дуже важливим етапом є змішати мідний купорос з вапном. В жодному разі, чуєте, ніколи не лийте вапно в купорос, тому що воно згурдиться, зробиться крупинками чи як желе. Тому беру розведений водою мідний купорос і вливаю. Повільно, наголошую, повільно вливаю його у вапняний розчин і постійно помішую. Помаленько вливаю і помішую. Ось так, як у відео. Далі потрібно підготувати оприскувач. Я відразу з нього дістаю сітку, щоб потім в процесі оприскування вона не забивалася піщинками з вапна і мені не доводилось її чистити. В оприскувач бордоську суміш заливаю через марлю чи сито. Ще важливо, перед обробкою, чи може навіть раніше, коли ви обрізали свої плодові дерева, потрібно їх оглянути і на гілках чи стовбурі видалити ось такий мох. Може є які лишайники, пліснява чи цвіль. Тому, виявивши ось такі сюрпризи, я легенько, щоб не пошкодити кору, щищаю дротяною щіткою чи будь-яким іншим предметом. Ось так. Погляньте, його на дереві ще небагато, і воно легенько відшкрябується від гілки. Далі починаю повністю оприскувати усі свої плодові дерева. Кожну гілочку. А якщо десь якусь пропустив, то можна на наступний день, або в той самий день, коли виявив, її обробити. При роботі з бордоською рідиною пам'ятайте, що вона шкідлива, хоч і мало отруйна для людей чи тварин. Тому уникайте потрапляння в очі, дихальні шляхи
чи на шкіру. От і все, ви щойно дізнались, як обробити свої плодові дерева 3% бордоською рідиною. А я дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!